Міністр юстиції України Павло Петренко з робочим візитом відвідав Рівненщину. Анонсовану зустріч з журналістами в цей день було перенесено з приміщення Рівненської ОДА до одного з торгово-офісних центрів міста. Таке рішення урядовець пояснив своїм бажанням спілкуватись в неформальній обстановці. Також додав, що його попередники усі останні 25 років оминали увагою наш край. Я другий раз на Рівненщині. Перший раз я був спільно з прем'єр-міністром минулого року, але офіційний візит міністра юстиції на Рівненщину вперше. І це говорить про те, що насправді представники центральної влади ніколи не цікавили, що відбувається в регіонах. Були дуже далекі від тих проблем, які існують в регіонах. І основна мотивація була в тому, що всі повноваження знаходилися в Києві, ці повноваження централізувалися і через так званих намісників на місцях намагалися керувати ситуацією. Це абсолютно шлях в нікуди, тому що ця система себе показала неефективно за останні 25 років. Також Павло Петренко відмітив, що Рівненщина – одна з найуспішніших областей за темпами впровадження реформ в системі юстиції. Зокрема, це і відкриття центрів безоплатної правової допомоги населенню. Будуть новостворені бюро правової допомоги. Наприклад, є сьогодні одного з таких центрів, який працює в Рівному. 200 людей з початку року отримали адвокатів, і ці адвокати через суди виграли і добилися справедливості для цих людей. Ми плануємо в Рівненській області відкрити 14, буде всього 14 таких центрів, де будуть працювати, по-перше, молоді юристи, яким ми даємо роботу і можливість рости, де будуть працювати адвокати, де будуть працювати люди, які будуть відносити з іншою філософією до кожного того громадянина, який приходить в це бюро. Вони будуть їм надавати допомогу і будуть їх захищати. Не оминуло увагою журналісти і питання двоголови Рівненської обласної ради. Очільник міністерства зауважив, що допоки йдуть судові спори, він, як міністр юстиції, не може коментувати ситуацію, що склалась. Проте, з його точки зору, як колишнього депутата, місцеві обранці мають виключне право обирати чи звільняти голову ради. Звичайно, суд поставить крапки в цій історії. Я не знаю фабули справи, не знаю предмету спору, але якщо діяти по принципу незалежності місцевого самоврядування, то саме представницький орган повинен вирішувати, хто є їхній голова, кому вони делегують такі повноваження вести засідання. І якщо ці повноваження відкликаються, то це абсолютно нормальна європейська практика, що той чи інший депутат повинен погодитися. Яка ситуація у вас, я думаю, і громада, і суд поставить крапку в цій історії, тому що за європейськими стандартами в такій ситуації не може бути судовий спор. Має бути консенсусне рішення саме депутатів. Але у нас, за нашу конституцію, можна звертатися з позовом по будь-якому питанню до суду. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.